Цвітуть ромашечки і незабудочки. Водичка хвилями в ріці блищить. Дезодорант. Сльозогінний газ. Курсанти, маю з вами обговорити життєво важливе питання. Воно неодмінно вам буде потрібне у вашій службі. Як правильно їсти пончики? Струнко. Капітан Гарріс. З цієї хвилини на всякого, хто ставитиме балончики зі сльозогінним газом у навідведених для цього місцях, накладатимуться дисциплінарні стягнення та грошові штрафи. Зрозуміло? Так, сер.